Полтавського об'єднання молодих талановитих митців Полтавщини. Ми влаштовуємо благодійні виставки, і наша мета – зібрати кошти для допомоги Збройним силам України. Ми влаштували вже 7 виставок, зібрали на них більше 350 тисяч гривень. Ми відкриваємо нових молодих талантів полтавських і не тільки, вони звертаються з усієї України. Ми вибрали цей фронт і на цьому фронті також воюємо з рашистами, з орками. Закатуємо їх шаром фарби. Взагалі, наш девіз мистецтво